Трішечки почекаємо, щоб люди долучились, так? Доброго дня, ще пару хвилин почекаємо, поки всі приєднаються. І хочу ще нагадати всім, що у нас йде паралельна трансляція на YouTube-каналі. Всім доброго дня. Доброго дня, шановні учасники семінару з 3D-тренерства. Ми сьогодні розпочинаємо вже другий день нашого семінару-тренінгу. Вчора у нас пройшла перша лекція. Марком, представник 3D-інституту, який займається вже понад 30 років роботою з тренерами і читає лекції з 3D-концепції у понад 60 країнах. Тобто він ще уточнив цю інформацію. І нам дуже приємно, що ви приєдналися і вчора, і сьогодні. І ми сподіваємося, що саме такі семінари будуть сприяти тому, що ми будемо удосконалювати і підходи з навчання майбутніх тренерів, і різних фахівців у сфері фізичної культури і спорту. А зараз я хочу представити організаторів даного семінару. Це декілька організацій. По-перше,
Ініціатива була зроблена Придніпровською державною академією фізичної культури і спорту, місто Дніпро. І в рамках нашої творчої угоди з такими організаціями, як 3D-інститут США, також такою організацією, як громадська організація «Відкритий баскетбол Київ», у нас президент Дмитро Безелевський зараз тут присутній, також організацію FCA, це християнські атлети, які представники з Києва, безпосередньо Олексій Юхімчук, який вчора перекладав і сьогодні буде допомагати нашому основному лектору доносити інформацію ще більш зрозумілу для нас і для кожного. І допомагати нам буде адміністратор Олександра, яка дуже влучно вас і приєднує до нашого онлайн-заходу, і також допомагає з чатом і допомагає безпосередньо з проведенням трансляції і проведенням презентації нашому основному лектору. А я ще раз хочу нагадати, що сьогодні у нас лекція, яка називається «Впевненість». Це дуже важлива якість для кожного, і не тільки для тренера. І я думаю, що ви також візьмете сьогодні активну участь, будете задавати питання, візьмете участь наприкінці лекції в обговоренні. Ми сподіваємося, що саме ця дискусія допоможе і нам, і нашому лектору, і нашим закордонним колегам ще більше, як кажуть, розширити ті знання, які вже є, і прийти до нових ідей, до нових думок. То ще раз хочу сказати, що Марк Холл вже понад 5 років співпрацює з українськими колегами. Може, багато хто з вас вже бачив його на конференціях, які проводились під егідою Київського університету імені Бориса Грінченка. Представники зараз також є, от Руслана Сушко та інші, я бачу. І безпосередньо в онлайн-режимі на різних форумах. То Марк Холл, ми вам надаємо слово і бажаємо вам плідної лекції. Олена, можна ще хвилиночку? Так. Одне слово. Я лише хочу, по-перше, вітаю усіх і хочу доповнити, що модератором нашого семінару сьогодні є Олена Мітова, професор і завідуючий кафедри спортивних ігор Дніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Ну і бажаю всім приємного огляду і дискусії. Дякую. So Mark, Холл. yes, we have introductions already done, and Yelena just gave a word to you to share about confidence today. Mark, we cannot hear you yet. You're muted. Yes. There we go. Так. Here, all set? Yes, we can hear Oh, you. great. I'm confident once you can hear me that we'll have a great time today. Я впевнений, що якщо ви вже мене можете чути, то у нас буде чудовий час сьогодні. It was right before his final match. Це було прямо перед його фінальним виступом, фінальним матчем. He was warming up in the hallway with his brother. Він розминався просто в коридорі зі своїм братом. When he looked up in the hallway and saw this TV monitor. Коли він подивився в кінець коридору і побачив екран, телевізор. And here's what he heard. І ось що він почув. In 1 minute. За 1 хвилину. We are going to go to Maurice Richard Arena. Ми підемо на оцю арену Маріса Ашарда. And we are going to watch John Peterson. І ми будемо дивитися на Джона Пітерсона. Attempt to win an Olympic gold medal. На його спробу здобути золоту олімпійську медаль. When he heard that, he realized how many people will be watching. Коли він почув це, він зрозумів, як багато людей буде за ним спостерігати. In 1976, you watched one thing
And that's what they were going to watch. В 1967 році ти не міг дивитися декілька речей, але всі дивились одну річ, і всі Everyone in the спостерігали. United States and people around the world. Всі люди в Сполучених Штатах і по всьому світу спостерігали за ним. And that thought overwhelmed him. І ця думка просто переповнила його. What if I make a mistake? Що якщо я помилюсь, зроблю помилку? What if I get pinned? Якщо мене положать на лопатки? That had happened to him only 4 months earlier. Це траплялось з ним вже всього 4 місяці до цього. He got so overwhelmed that in that moment he started to cry. Його настільки переповнило це відчуття, що він в той момент просто почав плакати. Hey, what's going on? І всі просто почали дивитися. The right hook of doubt. Оцей сумнів такий. The uppercut of fear. І страх в той самий момент. Doubt and fear. Страх і сумніви. The two great enemies that thwart confidence. Два величезних ворога впевненості. Let's take a look at that. Давайте подивимось на це. Here's our pyramid that we unpacked last time. Ось наша піраміда, яку буквально вчора ми розібрали. And the second dimension issues. І питання другого виміру, про які ми також говорили. We're going to look at that one, confidence. Сьогодні ми поговоримо про одну з них, і це питання впевненості. Here's what we believe about confidence. Ось що ми віримо, що ж таке впевненість. It may be the most significant second dimension issue as it relates to performance. Ми віримо, що це, можливо, найбільш впливовий психологічний атрибут, який стосується нашого успіху і результату. So, what is confidence? І так, що ж таке впевненість, якщо дати визначення? We need to define it if we're going to work to demonstrate it. Ми маємо мати визначення, якщо ми хочемо працювати з нею. Here's what we believe confidence is. Ось що ми віримо є впевненістю. A belief that I have the necessary skills Це віра в те, що я маю всі необхідні навички to achieve a desired outcome. для того, щоб досягнути бажаного результату. It's a belief in my skill set. Це віра в усі мої навики та здібності. Confidence is one of those things that ties both the first and second dimension together. Впевненість – це одна з тих речей, яка поєднує перший вимір з другим. Skill set is a first dimension issue. Тому що навички – це перший рівень. Belief is a second dimension issue. Віра – це питання другого виміру. I want to give you a picture of what confidence looks like. Хочу дати вам приклад того, що ж таке впевненість. In English, we call it the confidence can. В англійській мові ми називаємо це корзина впевненості. Like I can, you can, he can, she can. Тобто, коли ми говоримо can, з одної сторони це така корзина, з іншої сторони це слово can, яке в англійській означає можу. Тобто, коли ми говоримо про впевненість, ми говоримо я можу, ви можете, ми можемо, ти можеш, вони можуть, він, вона можуть. Тобто це могти щось. Yeah, we need to, what can we fill that can with? Чим ми можемо наповнити оцю от корзину чи банку? We don't want an empty container. Ми не хочемо, щоб це був просто пустий контейнер. So what goes into the can? Що ж входить в цю банку? Confidence first looks back.
Впевненість, коли ми говоримо, в першу чергу, це треба оглянутись назад. Faith looks backward. Віра – це коли ми дивимось в минуле. It is rooted in the present, but it looks backward. Вона знаходиться в теперішньому моменті, але вона оглядається завжди назад, на те, що вже відбулось. It exists in the now, but it looks back to the past. Віра існує зараз, в цьому моменті, але вона завжди оглядається назад. Here's what belief or faith is properly defined as. Як можна описати, от що ж таке віра? It's a courageous trust in what I have good reasons to believe true or credible. Такими нашими словами можна сказати, що це смілива довіра в те, чому я справді можу довіряти. It is reason-based. It is evidence-based. Вона заснована на причині, на чомусь і на фактах, які відбулись в минулому. So it works in three directions. І вона знаходиться і рухається в трьох напрямках. It works inwardly. Вона рухається всередину в нас. It works outwardly. Вона рухається від нас. And it looks upward. І вона також дивиться вверх. In, out, and up. Всередину, назовні і вверх. So what reasons do I have to believe in myself? Які ж причини, чому я можу довіряти собі? What reasons do I have to believe or trust others? Які причини в мене є довіряти іншим людям в моєму житті? And in a sports situation, what reason do I have to trust my coach? І в спортивному середовищі, які причини в мене є довіряти своєму тренеру? Inward, me. Outward, us. Upward, those in authority. Всередину, коли ми кажемо, це довіряти собі, назовні це довіряти оточуючим людям, наверх, коли ми кажемо, це довіряти тим, хто над нами, в даному випадку тренерам. What are the good reasons I have to believe what I believe? Які в мене є хороші причини вірити в те, що я насправді вірю? So, how do I, in the present, look back? Як я в цей момент, де можу подивитись назад, I look back on my preparation. I look back on my training. I look back on my conditioning. I look back on those things. я дивлюсь назад на свою підготовку, на свої тренування, на свої фізичні вправи, на все, що я вже зробив до цього моменту. So I look back, I live in the present and I look back in faith. Я живу в цьому моменті, але я дивлюсь назад. Це і є віра. But a belief that I have the necessary skills to attain a desired outcome, the outcome I look forward. Але коли ми кажемо віра в те, що буде відбуватися в майбутньому, так само приєднується і майбутнє до цього. When I look at this definition, коли я дивлюсь на це визначення, the belief in my skill set is looking back. Віра в мої навички – це те, коли я дивлюсь назад. The desired outcome looks forward. Коли ми кажемо про бажаний результат, це ми вже дивимося вперед, в майбутнє. So that's looking back. Now, what is it to look forward? Що ж означає дивитись вперед, в майбутнє? That is defined by hope. Це визначається надією в нашому житті. Hope exists in the present, but it looks forward. Надія існує також в даному моменті, в теперішньому, але вона дивиться вперед. Hope keeps my present reality open to a future possibility. Надія тримає мої можливості в теперішньому можливими і в майбутньому. It is defined as present expectation of future good. Вона визначається як сьогоднішнє очікування якогось позитивного
результату в майбутньому. So hope exists in the present, but it looks forward. Надія існує в теперішньому, але вона дивиться в майбутнє. And it requires goals, a pathway, and agency, meaning I have freedom and ability to choose. І надія, вона завжди може вимірятися такими речами, як цілями, шляхами, як я досягну цього, але також засоби, яким чином я цього досягну. Hope keeps my present reality open to that future possibility. Надія робить мою теперішню ситуацію відкритою до майбутніх можливостей. Without hope in the future, there is no power in the present. Без надії в майбутньому нема сили в сьогоденні. So you can do all the training you want, but if you don't believe the future has a possibility, it doesn't matter. Ви можете абсолютно найкращим тренінгом користуватися, фізичними навантаженнями, але якщо ви не вірите в тому, що є в майбутньому можливості реалізувати і досягти позитивного результату, це все неважливо. Those are the ingredients that go into the can. Це все інгредієнти того, що ж входить в цю банку впевненості. But I want to make the case that there is another present reality. Але я хочу ще одну річ додати, що є ще щось в теперішній реальності, That is like the glue that holds those two together. яке ця річ є як клей, який поєднує всі інші інгредієнти разом. And I believe that glue is love. І я вірю, що цей клей – це є любов. Love of the journey, love of the sport, love of my teammates, love of the opportunity. Любов до цієї пригоди, в якій ми живемо, до життя, любов до партнерів по команді, любов до процесу тренування, до спорту, до змагання, до усього. So real confidence involves real faith, real hope, and real love. Я вірю, що справжня впевненість, вона включає в себе справжню віру, справжню надію, але й справжню любов. It is the power behind all of that. Це є силою, яка підкреслює все це разом. So how do we build those two? І як же ми можемо побудувати ці речі? And by the way, you should have more confidence at the end than you have at the beginning. Зазвичай, до речі, у нас більше впевненості в кінці якогось процесу з'являється, ніж на початку. If you do this right, you'll have more confidence at the end than at the beginning. Якщо ви робите це правильно, то в кінці шляху зазвичай у нас більше впевненості, ніж на початку. Because you should have more good reasons to believe in your teammates. Тому що у вас з'являється більше хороших причин довіряти партнерам по команді і іншим. You'll have more good reasons to believe in yourself. У вас знаходиться все більше причин, хороших причин довіряти собі. Because you should have evidence all along the way of preparation. Тому що у вас вже будуть факти конкретні, як ваша підготовка насправді працює, вона дає результат. So what can you do to build confidence? Що ж ви можете зробити для того, щоб побудувати впевненість? There are three things that you can do when you see confidence go down in your player or yourself. Є три конкретних кроки, три речі, які може зробити абсолютно кожний, коли ми бачимо, що чиясь впевненість, вона падає. Here's the first thing. Ось перший момент. Remind them of past success. Нагадування про минулі успіхи чи досягнення. You take time and you rehearse in your mind. Ви виділяєте час і повторюєте в себе в розумі, в пам'яті своїй. The things you did to get to this moment. Ті речі, які спрацювали, що ви зробили для того, щоб дойти до цього моменту. You remind them of past success. Ви нагадуєте про минулі успіхи. How can you do that? Як можна це зробити? There's a lot of tools that we have, and I'm sure you'll use many of them.
І є дуже багато різних інструментів. І я навіть впевнений, що багато з цих інструментів ви вже користуєтесь. And, one of the things that's available to all of us now is the ability to video. Зараз одна з речей, яка доступна абсолютно кожному, це можливість записувати відео. Newspaper articles, Це, можливо, якісь вирізки з газет, trophies, championships. медалі, кубки. I mean, all of the things that happened in the past Всі ці речі, які відбулися в минулому, that remind me that I'm prepared for the present. які можуть нагадати мені, що я готовий і в сьогоденні, в теперішньому. That's not just your job. You can train your players to do that for themselves. Це не тільки ваша робота, ви можете навчити своїх спортсменів робити це самим для себе. Because confidence is something we build. Тому що впевненість – це щось, що ми будуємо. Let's go back to Maurice Richard Arena. Давайте повернемось на цю арену, з якої ми починали. In the moment that John was overwhelmed В той момент, коли Джон, він був переповнений, between his brother and himself, he rehearsed the past. між собою та своїм братом, він нагадав собі весь той шлях, який він йшов. He took those worried thoughts captive and replaced them. Він взяв оці всі думки, переживання, які в нього були, і замінив їх в своїй голові. Wait a minute. I prepared for this moment. Він сказав собі, почекай, я готувався до цього моменту. I know what I do well. Я знаю, що в мене виходить добре. I've done this everywhere in the world. Я робив це в багатьох країнах світу. It's not about the camera bringing me to the world. Це не так відбувається, що камера приносить мене всьому світу. It's about me walking onto a mat. I know what I do there. Це я виходжу на мат, і я знаю, що я маю там робити. And all of a sudden, the fear and doubt was replaced by hope. І в той момент оці сумніви і ці страхи були замінені надією. I've prepared in the past. Я готувався в минулому. I believe that I can attain my outcome. Я вірю, що я можу досягти результату. I love what I'm doing and who I'm doing it with. Я люблю те, що я роблю, і те, з ким я це роблю. And he went out and won the gold medal. І він вийшов і здобув золоту медаль. He reminded himself of past success and of past preparation. Він нагадав сам собі про минулі досягнення і про минулу підготовку, яка вже була в його житті. Fear was replaced by hope. Страх був замінений надією. A present expectation that in about 10 minutes my future good will be here. Оце от нагадування про те, що моє майбутнє буде ось тут через буквально 10 хвилин. What's the next thing that you can do? Що ще ви можете зробити? You can show them the success of other people like them. Ви можете показати цим людям успіх інших людей. This isn't kind of a comparison thing. Це не те, коли ми порівнюємо з кимось. Except that it reminds people that similar people to you achieve these things. Але це просто нагадування того, що подібні тобі люди чи спортсмени можуть це зробити, і вони це робили вже. If they can do it, you can do it. Якщо вони це можуть зробити, то і ти це можеш зробити. You prepared just like they prepared. Ти готувався настільки сильно, наскільки й вони. If in fact that's true. Якщо це правда, звичайно. Because remember, it's reason-based and evidence-based. Тому що, пам'ятайте, набуття впевненості – це завжди основане на причинах і на фактах, які відбулись. It's not a belief in belief. It's a belief in the evidence. Це не просто віра в пусту віру, це віра в ті факти, в те, що вже відбулось. And the more evidence you can put in the can, the more full it is.
І чим більше фактів ми можемо в цю от банку покласти, чим більш вона буде повна, оця банка впевненості. So remind them of past success, show them the success of others like them. Нагадайте про минулі успіхи, покажіть їм успіхи інших спортсменів. And the third thing is simply verbal encouragement. І останнє – це просто вербальне підбадьорення або словесне підбадьорення. We exist in a world, especially in sports, that seems to take courage out and not put courage in. Ми існуємо в такому світі спорту, таке відчуття, що всі оцю сміливість з людей забирають, а не додають сміливості. We want to create an environment that puts courage in. Ми хочемо створити таке середовище, яке буде підбадьорювати і давати людям сміливість. But research shows that there's the right kind of encouragement. Але дослідження показують, що є правильний вид підбадьорення. It's the kind of encouragement that focuses on process and not results. Це підбадьорення, яке фокусується на процесі, а не на результаті. Because there's a kind of encouragement that actually undermines confidence. Тому що є такий вид підбадьорення, який насправді шкодить впевненості. This was an aha moment for me. Це був такий момент еврики для мене. When I came across this book called Mindset. Коли я знайшов ось цю книжку, яка називається «Mindset» або «Мислення». Because it answered a question that I had about my own life for about 20 to 25 years. Тому що ця книжка відповіла на деякі питання, які я мав стосовно свого життя, і вони в мене були на протязі 20-25 років. It was like the sky parted. Для мене це було як будто небеса розійшлись. Oh, that's Я it. почув такий звук з неба. Dr. Carol Dweck in this book, Mindset, identified two distinct types. Доктор Керол Дуек в цій книжці по психології, називається «Mindset», ідентифікує два види мислення, два типи мислення. Mindset is defined as the mental perspective that will help me interpret my situations, my reality. От просто мислення, вона визначає як моє ментальне відношення, яке визначає те, як ми інтерпретуємо та реагуємо на різні ситуації в житті. They identified two distinct types. І є два таких визначених типи, вона визначає мислення. A fixed mindset and a growth mindset. Є фіксоване мислення, яке не змінюється, і є зростаюче мислення. A fixed mindset sees things like talent, Фіксоване мислення, вона бачить такі речі, як талант, intelligence, розумові здібності, personality, особистість, якби індивідуальність людини. things like that as things we either have, are born with, or not. Фіксоване мислення дивиться на такі речі, як ти або маєш їх, народився з ними, або ти їх не маєш. They're basically fixed. Вони фіксовані, вони незмінні. We acknowledge this when we say things like this. Як ми в житті такі речі чуємо, коли ми говоримо наступне? They're just a natural athlete. Він просто природній спортсмен. A born leader. Він народжений лідер. A gifted mathematician. Талановитий математик. Обдарований математик. Meaning they were born with it. They were gifted with it. They have it. І коли ми так говоримо, ми маємо на увазі, що вони народились з цим. Вони мають це тільки тому, що це дано їм природою. This is a very common perspective. Це дуже така поширена думка. Багато хто так думає. It judges people and puts labels on them. Це осуджує людей, і ця думка, вона ставить на людей такі знаки, хто яким. Even if the labels are positive, they are limiting.
Навіть якщо ці знаки, які ми розставляємо на людей, вони позитивні, вони все рівно лімітують, обмежують людину. Or we'll label them just the opposite. You just don't have the talent. Або ми навпаки говоримо про людину. В тебе просто немає таланту до цього. You're just not a math person. Ти просто не математичний, в тебе склад ума. Or you'll just never be very good at that. Або ти ніколи не зможеш навчитись цьому. People have it or they don't. Люди або мають це, або не мають. Це і є фіксоване мислення. A growth mindset sees things entirely differently. Зростаюче мислення дивиться на людей зовсім по-іншому. They see all these things as things that can be developed and grow. Зростаюче мислення бачить усі ці речі як речі, які можна розвинути і в яких можна зрости. In a growth mindset, there are no gifted athletes or born artists. В зростаючому мисленні немає таких речей, як одарований спортсмен, атлет чи народжений артист. Just people who have worked really hard to hone their skills. Тільки люди, які дуже сильно трудяться і докладають зусиль для того, щоб розвити свої здібності. What happens is that fixed mindset people are award seekers. Насправді, люди, які керуються фіксованим мисленням, це ті, хто завжди шукає якоїсь винагороди. It is the award that validates their talent or their intelligence. Для них нагорода – це завжди показник їхнього таланту чи їхніх здібностей. Growth mindset people are learners. Люди з зростаючим мисленням, вони ті, хто постійно вчаться. When we award the outcome, we put people into a fixed mindset. Коли ми нагороджуємо результат, ми засовуємо людей в оце от фіксоване мислення. When we award the process, we put them in a growth mindset. Коли ми нагороджуємо процес, як вони дійшли до цього результату, ми тоді вже засовуємо людей в зростаюче мислення. Let me give you an example of the power of these words. Дайте покажу вам приклад от сили оцих всіх речей. Dr. Dweck would take a group of students. Доктор Двек, вона робила дослідження, вона взяла групу студентів. Let's take, say, 12-year-olds. Наприклад, 12-річні підлітки. So you've got a group of, say, 100 12-year-olds. Наприклад, 100 12-літніх є дітей, підлітків. And you divide them into two groups. І вони розділили їх на дві групи. And then they give them puzzles to do. І вони дали їм пазли розв'язувати. With the fixed mindset group, here's what they would say. У фіксованому мисленні, коли вони над групою цією працювали, ось що вони говорили. Wow, that's a really good score. Вау, у вас дуже хороший результат. You must be really smart at this. Ви, мабуть, дуже розумні. That's fixed mindset praise. Це похвала фіксованого мислення. Ти розумний. Because it looks at the outcome and it labels them. Тому що вони дивились на результат, і вони робили якусь позначку на них. The label is you're smart. І ця позначка ти розумний. Then with the growth mindset group, they said this. Іншій групі, яку вони хотіли протестувати зростаючим мисленням, вони сказали наступне. Wow, that's a really good score. Вау, це дуже хороший результат. Same first sentence. Перше речення було таке саме. You must have worked really hard at this. Мабуть, ви дуже сильно старалися для того, щоб досягти цього. That's growth mindset praise. Це похвала зростаючого мислення. Because it focuses on the process and effort. Тому що вона фокусується на процесі і на зусиллях, які були докладені.
Then they asked both groups this. Далі вони запитали обидві групи наступне. We've got more puzzles that we want you to do. Easy нас- ones and hard ones. У нас є ще пазли, які ми хотіли б дати вам розв'язати. Є легші пазли, є тяжчі пазли. Which puzzles do you want to do? Які з них ви хочете розв'язувати? What did the smart group choose? Що ж сказала розумна група? Here's what they chose. Ось що вони вибрали. 67% chose the easy one. 67% з цієї групи вибрали легші пазли. How about the growth mindset group? Як на рахунок зростаючої групи тієї, іншої? 92% chose the hard ones. 92% вибрали складні пазли. Why? Чому? Why did the smart group choose easy and the effort group choose hard? Чому оця група розумних вибрала легші пазли, а група зусиль, які старалися, вибрали складніші? It feels good to be patted on the back. Тому що це справді приємно, коли тебе хвалять. We got patted on the back for being smart. Нас похвалили за те, що ми розумні. If we don't do well, we don't get patted on the back. Якщо ми не справимося з цими пазлами, нам ніхто не похвалить. Doing hard puzzles may expose us as not that smart. Якщо ми виберемо складні пазли, можливо, нас уже не назвуть такими розумними. So they chose the easy ones. Тому вони вибрали легші пазли. The growth mindset, what did they get patted on the back for? Зростаючим мисленням, за що їх хвалили? Working hard. За те, що вони старалися, тяжко трудились. Easy puzzles, we can do those. We want to work hard. Легкі пазли ми можемо зробити. Ми хочемо тяжко старатися далі. Well, they gave hard puzzles to both of the groups. І вони дали тяжкі пазли обом групам. Because they wanted to find out what confronting struggle would do to their effort. Тому що вони хотіли подивитись, що оце складніше завдання зробить з зусиллями, які докладуть обидві групи. Well, very quickly, those in the fixed mindset group, when they confronted the hard puzzles, just kind of pretended they weren't interested. Навіть було таке, що коли дали оці складніші пазли першій групі, вони навіть показали, що їм це не цікаво. See, the struggle started to reveal that they're not as smart as they thought. Тому що любе оце випробування почало показувати, що, можливо, вони і не такі розумні. And one way to protect their intelligence is to pretend, or just to say, oh, I don't really care. І один з шляхів захистити свій розум, свою розумність, це просто показати, що мені не цікаво. See, we're smart, but we just really don't care about it. Я розумний, але мені просто не зацікавило мене ці складні пазли. Or they confront the struggle and then say, I'm not as smart as I think. Або якщо вони будуть намагатися розв'язати ці пазли, всі зрозуміють, що вони не такі розумні. Then I quit. І тоді вони просто здаються, вони перестають These are досягати. defense mechanisms to protect my intelligence. Це захисні механізми, які люди використовують для того, щоб захистити те, що вони розумні. Well, the other group stayed fully engaged in the process. Інша група, друга, там, де хвалили за зусилля, вони були повністю залучені в процес. The challenge is where I'm learning and growing. Тому що для них випробування – це те, де вони навчаться і зростають. Well, after they'd worked on the hard ones, they gave them easy ones to do again. Після того, як вони попрацювали над тяжкими пазлами, їм знову дали легкі пазли. They wanted to see what confronting a challenge would do in the next task. Вони хотіли побачити, що ж наступне випробування покаже в їхньому результаті, яка буде різниця. Here's what they found. Ось що вони знайшли. The intelligent group, the fixed group, did 10 points worse.
Оця фіксована група, розумна група зробили легкі пазли на 10 балів гірше. The growth mindset group did 15 points better. Оця група з зростаючим мисленням зробили легкі пазли на 15 балів краще, ніж перший раз. You see, the effort that they put forth on the hard ones transferred that knowledge and effort back to the easy ones. Бачите, ці знання, які вони здобули, розв'яжуючи тяжчі пазли, вони просто перевели на легші і вже справились краще. Then they ask each group to do one more thing. І далі вони сказали обидві групи зробити ще одну річ. Self-report their scores. Повідомити свій результат, скільки ж вони балів набрали. Here's what happened. І ось що сталося. The growth mindset group, 10% of them lied about their scores. Ця група, яка була зростаючим мисленням, 10% з них збрехали про свій справжній результат. The fixed mindset group, Фіксована група, розумна група, 40% lied about their scores. 40% збрехали про свій результат. Why? Чому? Why? Чому так сталося? It was one way to protect their intelligence. Це був один з способів захистити свій розум. Because again, if I don't score well, then maybe I'm not smart. Тому що якщо я не набрав достатню кількість балів, можливо, я нерозумний. And I don't want people to think I'm not smart. А я не хочу, щоб люди думали, що я нерозумний. One of the ways to do that is to lie. Один з способів – це просто збрехати, скільки я набрав балів. You can think of I can think of a lot of athletes. Я можу згадати багато спортсменів. They are really good athletes. Вони дуже хороші спортсмени. But they're quick to blame. Але вони швидкі на осуд. It was the coach's fault. It was the ref's fault. It was my teammate's fault. Тренера, помилка судді, мого партнера по команді. It's a way to protect their talent. Це один з способів захистити свій талант. I think you probably can think of some athletes who seem to be injured way more than is real. Я думаю, що всі ми знаємо таких спортсменів, які насправді були травмовані набагато більше, ніж насправді їм боліло. I can blame the injury. Вони можуть просто скинути все на травму. If praise is that effective on people when they do well, what about when they don't? Якщо похвала настільки сильно впливає на людей, коли в них добрий результат, що ж, якщо в них поганий результат, що ж тоді відбувається? I'm going to tell you a story about a young gymnast, and I want you to think about how you would respond to her situation. Я розкажу вам історію про молоду гімнастку. Я хотів би, щоб ви задумались, як би ви відповіли в такій ситуації. Elizabeth was a 9-year-old gymnast. Елізабет була гімнастка, якій було 9 років. She was flexible, energetic. She was perfect for gymnastics. Вона була гнучка, енергійна, ідеально підходила для гімнастики. And she loved it. І вона любила гімнастику. When she was the night before her first competition. В останню ніч перед її першими змаганнями she was imagining where she would put the ribbons she was going to win the next day. Вона просто уявляла, де ж вона повісить ту медаль, ту нагороду, яку вона отримає. Well, that next competition arrived and she went out for her first exercise. І ось наступний день змагання, і вона виходить на свою першу вправу. And she did well. І вона досить непогано справилась. She performed well. Вона добре виступила. But as the other gymnasts went out, several of them scored better and she didn't get a ribbon in that event.
Але потім декілька ще гімнасток вийшло, і вони кращий результат показали, і вона не отримала свою нагороду. And that was her experience in all 5 events. І це був її досвід у всіх 5 вправах, які вони робили на змаганнях. And she was devastated. І вона була просто розчарована, розбита. What would you say to her? Що б ви сказали такій гімнастці? I'm going to give you 5 possibilities, and I want you have to pick one. Я дам вам 5 варіантів відповіді, і ви маєте вибрати одну з них. Give you 5, you pick one. 5, у вас тільки один варіант. The first one, Перший варіант. tell her that you thought she was the best. Скажіть їй, що ви думали, що вона була найкращою. The second, Другий. tell her that she was robbed of a ribbon by the judges that was rightfully hers. Скажіть їй, що її просто пограбували судді, які не присудили їй нагороду. The third, Третя відповідь. reassure her, remind her that gymnastics is not that important that you should be devastated. Нагадайте їй, що гімнастика не настільки вже й важлива, щоб вона була розчарована, розбита цим. Tell her that she has the ability and she will certainly do well and win the next time. Наступний варіант – це скажіть, що в тебе є всі можливості, і ти точно виграєш в наступний раз, переможеш. The last one, І останній – tell her she didn't deserve to win. скажіть їй, що вона не заслужила перемоги. Which one do you pick? Який ви виберете варіант? Let's look at the first one. That you thought she was the best. Давайте подивимось на перший варіант. That, first of all, that is insincere and unhelpful. Mark, we don't see the slide. Do you? Yeah, the slide. I don't have the Okay. slide. I wish the slide didn't import, so Okay. I wish I had it. Okay. Перший варіант. So most of the people responded with 4 in the chat, just so you know. Oh, great. Yeah. So, Great. yeah, first, перший варіант розглянемо. That first one, it's insincere. Actually, the first one is what grandmothers tell them. Зазвичай перший варіант – це так, як відповідають бабусі. But they tell, oh, I thought you were the best. That's what grandmothers say. Бабусі зазвичай своїм онучкам кажуть, я думаю, ти була найкраща в мене сьогодні. It's insincere and unhelpful, and she knows it. Насправді це не щиро, це неправда, і навіть дівчинка це знає. The second, tell her she was robbed of a ribbon she deserved. Наступний, другий варіант, коли сказали, що в тебе забрали нагороду. That just teaches her to blame others when she doesn't get the desired outcome. Це просто вчить її спихати на інших, коли вона не отримує бажаного результату. The third, to reassure her that gymnastics isn't that important as you should be devastated. Третій варіант, коли ми говорили, що гімнастика не настільки важлива для того, щоб бути настільки розчарованою. Listen, that may be the case for some people. Можливо, для декого це і буде хороша відповідь. But that isn't the right place or right time to ever say that. Але це неправильне місце і час взагалі казати це спортсмену. Because that teaches her to devalue something that she doesn't achieve well to begin with. Тому що це вчить дитину чи спортсмена знецінювати те, що вона стільки енергії вкладала. Tell her that the fourth one. This is the one that I answered as well. Четвертий варіант багато хто з вас написав, і це той варіант, який я раніше б так казав. Until I read the book. До тих пір, поки я прочитав книжку. Tell her that she certainly has the ability and will do well next time. Скажіть їй, що у тебе є всі можливості, і ти точно переможеш наступний раз. Why? Чому? She didn't do well this time. Вона в цей раз не перемогла. Why will she do well next time? Чому вона має перемогти в наступний раз? Because she has the ability? Тому що в неї просто є здібності. That's a fixed
mindset response. Це відповідь фіксованого мислення. You have this Ти as маєш opposed to це not have it. на противагу тому, що ти не маєш цього. But if she has the ability and didn't win this time, what kind of help does it give her for next time? Якщо в неї є здібності, і вона в цей раз не перемогла, то як це їй допоможе в наступний раз, її Look, здібності? I want my player, I want my son or daughter to feel good. I don't Я like to see хочу, them feeling bad. щоб моя донька чи мій син почували себе добре. Мені не подобається, коли вони погано себе почувають. So now all we're left with is she didn't deserve to win. І ось останній варіант у нас залишається сказати, що ти не заслужила перемоги. That's exactly what her growth mindset father told her. І це саме той варіант, який сказав їй батько з зростаючим мисленням. Just not so harshly. Просто він не сказав це настільки різко, як я це озвучив. Here's what he said. Ось що він сказав. Elizabeth, I know it's disappointing to work hard and do well, but not get what you want. Елізабет, я знаю, що це дуже прикро працювати стільки, але не отримати нагороду. But this is your first competition. Але це твої перші змагання. Many of these other girls have been competing much longer than you have. Більшість цих дівчат набагато довше змагаються, ніж ти. They've worked longer than you have. Вони працюють більше, ніж ти працювала. If you want to just do this for fun, that's fine. Якщо ти хочеш просто для себе цим позайматися, щоб було весело, це окей, це нормально. But if you want to be on that podium, you're going to have to work harder. Але якщо ти хочеш в наступний раз бути на подіумі, ти маєш більше старатись, більше працювати. And you're going to have to work on these specific things. І ти маєш більше працювати над цими конкретними речами. See, let's go way back here. Let's go Давайте way back to the повернемось confidence camp. назад в цю саму тему впевненості. This reminder Ось це нагадування. that what did this growth mindset father do to help build confidence? Що цей батько, зростаючим мисленням, зробив для того, щоб допомогти побудувати впевненість? See, he gave her real hope in the future. Скільки можна спати? Позвонила, спить. Він дав їй справжню впевненість в майбутньому. See, he gave her pathways Він дав їй шлях and agency. She has control. і засоби. Як це можна зробити? Вона це підконтрольно їй. If she wants to achieve this future reality or future possibility, Якщо вона хоче досягти оцієї можливості в майбутньому, I need pathways and I need the ability to choose, agency. мені необхіден шлях і мені треба можливість вибирати. Look, and he also was able to help her look back, Він також допоміг їй подивитись назад. even in reminding her that other people have had a longer history. Навіть They have more нагадуючи їй, що у інших людей, які змагались, є довша історія виступів і тренувань. Look, you did well. You worked, you put in the effort, and you did well. Ти молодець, ти старалася, ти справилася з завданням. You performed well, you just didn't get the outcome you want. Ти виступила добре, але ти просто не отримала той результат, якого хотіла, якого бажала. That's disappointing. Це розчаровує, звичайно. So what can we do about it? Що ж ми можемо з цим зробити? He looked backward and forward and brought it into the present. Він подивився назад разом з нею і вперед, і привів її до теперішнього моменту. So, and that's exactly what his daughter did. She worked hard. She
And she did get the future results she was hoping for. І це саме те, що і зробила ця дочка. Вона працювала тяжче, і в майбутньому вона отримала те, на що розраховувала. So that's how the growth mindset works. It focuses on process, not outcomes. Це те, як працює оце зростаюче мислення. Воно фокусується на процесі, а не на результаті. Research shows that about 76% of feedback that people get are based on outcome. Дослідження вказують, що 76% всього фідбеку чи всієї похвали засновано на результаті. We need to focus on the process. Ми маємо фокусуватися на процесі. See, that question that I had for 25 years, Це that got питання, answered. які я мав на протязі 25 років, на яке я отримав відповідь. Here was the question. Ось яке в мене було питання. Why didn't I pick the paintbrush up? Чому я знову не брав пензлик в свої руки? I finished my degree is in art education. Моє навчання, моя освіта була в тому, щоб бути митцем, бути артистом. Я малював. I was told that I was gifted, I was talented. Мені говорили люди, що я був талановитий, я був одарований. And the reason why is because people liked my work. І чому? Тому що людям подобались мої роботи. They were looking at the result and affirming my result. Вони дивились на мої результати і хвалили мене за результати, які я малював. And that affirmation felt good. I liked that. І це відчувалось досить добре. Мені подобалось це. Which means I had to do work that people like. Що означало, що мені треба було робити те, що людям подобається. Because if they like it, that means I'm talented. Well, what if they don't like it? Тому що якщо їм подобається, це значить, що я талановитий. А що якщо їм не подобається? See, but the problem with doing work that people like Проблема з тим, щоб робити те, що людям подобається, is that you can't take the necessary risks to have mistakes, to learn, to grow. тому що ти вже не можеш приймати усі ризики для того, щоб зростати, тому що кожному необхідно розвиватися і зростати. And in 1982, I signed this painting. І в 1982 році я підписав свою картину, Put the brush down, поклав цей пензлик, and I've never picked it up again. я ніколи більше не брав його в руки. And when I read this book, it finally answered that question. І коли я прочитав цю книжку, це нарешті дало відповідь на моє питання. Because all my painting was done out of a fixed mindset. Тому що все моє малювання, всі мої картини я робив з оцим от фіксованим мисленням. And for me, I just got bored. І для мене, мені просто стало скучно. My thought process was boring. Мій процес оцей, він був такий невиразний. My subject matter was boring. Те, що я малював, для мене було також нецікавим. Look, my work was boring, at least to me. Вся моя робота була такою скучною для мене. And when you're not appropriately challenged І якщо немає достатнього рівня виклику, by either being too frustrated або коли ми роздратовані чимось, or too bored або коли нам занадто скучно, for too long, на протязі довгого періоду часу, you quit. ми здаємось. Because all you're doing is focusing on the outcome and not enjoying the process. Тому що все, що ми робимо, це фокусуємось на результаті, але не насолоджуємось процесом. Think about all of the fixed mindset statements we make around sport. Подумайте усі ці фіксовані цитати, фіксованого мислення, які ми використовуємо в спорті.
What do we say when our son or daughter comes home from a competition? Що ми говоримо, коли наш син чи донька приходить з змагань додому? What's the first question? Яке перше питання? Did you win? Чи ти виграв? How'd you do? Як ти виступив? Those are classic fixed mindset questions Це класичні питання фіксованого мислення, because they focus on the outcome. тому що вони фокусуються на результаті. We should be asking questions like, Ми мали What'd you задавати питання, наприклад, чому ти навчився? what did you learn? Що ти взяв для себе? What obstacle did you overcome? Які перешкоди, можливо, ти здолав? Did you help anyone else get better? Чи ти допоміг комусь іншому стати краще? Those are focused on the process and effort. Ці питання фокусуються на процесі і на зусиллях. So, what are the kinds of encouragement that we should be using? Яке ж підбадьорення ми маємо використовувати? Here's what we should be saying. Ось що ми маємо говорити. Focus praise effort and strategy, not talent or intelligence. Хваліть завжди зусилля спортсмена і стратегію, як вони досягли цього, а не талант або якісь здібності. They are things that can grow and within the control of the player. Є ті речі, які тільки спортсмен може контролювати. Effort and strategy give them pathways and agency. Зусилля та стратегія дають їм шлях до того, щоб в майбутньому також досягати результату. And then as a coach, even as a parent, know that the more specific the praise, the more powerful. Як тренер, знайте, що чим більш конкретна похвала, тим вона більш сильна. Something like this. Наприклад, I'll take my sport of wrestling. мій спорт – це боротьба. When you say something like, that was a good takedown. Коли ви говорите, це був хороший переворот, How helpful is that? наскільки це допомагає? It's nice and it's good to hear, but what was good about it? Це було приємно чути, але що конкретно було хороше в цьому прийомі? See, because now I'm praising outcome, the takedown. Тому що зараз я вже хвалю саме цей рух. Ти його перекинув на спину. What if I said, hey, great job keeping your hips underneath you as you lifted him? Що якщо б я сказав, чудова робота, ти чудово справився, тримаючи свої бедра під своїм суперником, коли ти його піднімав? It's more specific and it focused on the process. Це більш конкретно і це фокусується на процесі. Which makes it way more helpful. Що набагато більш допомагає спортсмену. The third thing Третя річ. is only praise when there's a good reason. Хваліть тільки тоді, коли є справді хороша причина. You know, people can see through when there's no good reason. Люди можуть бачити і розуміти, коли насправді немає за що хвалити. That's not praise now, that's flattery. Це не похвала, це таке загравання. See, that's when I praise when there's no good reason. I'm now trying to manipulate things. Коли я хвалю, коли нема хорошої причини, я насправді намагаюся зманіпулювати якось. And the last one, praise in private. І останнє, хваліть наодинці, сам на сам. This isn't a reward, this is feedback. Це не нагорода, похвала, а це справді такий зворотній зв'язок, коли ми хочемо допомогти. Now, there may be other people around, but you're delivering it to this person for this person. Можливо, інші люди будуть десь навколо, але ваша ціль – це донести оцю інформацію конкретній людині. There's a time for other kinds of praise. Є час і місце для інших видів похвали.
when I want to draw others' attention to that, Коли я хочу привернути увагу інших людей до цього. when I stop a practice Коли я зможу зупинити тренування, and say to everyone else, hey, I want you all to see this. і я можу сказати, подивіться всі, я хочу, щоб ви всі це бачили. That's for a different reason. Це вже інша причина. This reason is for personal growth. Ця причина, про яку ми говоримо тут, для особистого зростання. So it's feedback, not a reward. Тому це зворотній зв'язок, а не нагорода. Подивіться на нього. So that's the process of praise if we want to keep it in a growth mindset way. Це процес похвали, якщо ми хочемо справді використовувати похвалу в зростаючому мисленні. We need to take captive our thinking in this process. Ми маємо бути захоплені процесом, ось таким процесом. Because this, simply done, this is the growth mindset process. Тому що насправді ось як виглядає процес зростаючого мислення. It starts with belief, Він починається з віри, then leads to action. далі переходить в дію, And that's where I see growth. і це там, де я бачу зріст. And this applies to just about anything. І це насправді можна використовувати абсолютно у всьому. If it starts with the belief, like this, I can get in better shape. Наприклад, зробимо собі ціль, я хочу мати кращу фізичну форму. When I believe that, guess what happens? Коли я вірю в це, що відбувається? There's a much better chance that I'll take action. Набагато більше шансів того, що я зроблю щось для цього. And when I take action, І коли я роблю якусь дію, boom, growth. бум, з'являється зріст. It is this simple. And we know this, but we got to recognize it starts with belief. Це настільки просто, і ми знаємо це, але ми маємо завжди пам'ятати, що це починається з віри. Because all of us have some fixed mindset beliefs about ourselves. Тому що у всіх нас є якась віра, фіксоване мислення в собі. What if I can't get in better shape? Наприклад, як приклад може бути, я ніколи не зможу бути в кращій формі фізичній. See, what's missing in the confidence can here? Що ми втрачаємо, не бачимо тут з цієї банки впевненості? Hope. Надії. Hope. Тут немає надії. Hope keeps my present reality open to a future possibility. Надія тримає мої теперішні можливості в майбутньому. When I say I can't, there's Коли no я future кажу, possibility. я не можу, So it leads to no action. No це belief, no зазвичай action. веде до бездіяльності, бездії. And then ultimately, І, no result, no growth. звичайно, немає зросту. That is the simple process of how to get better at stuff. Це простий процес того, як можна ставати кращим в усьому абсолютно. This is the belief that what if I don't have the necessary skills? Це віра в те, що якщо в мене немає достатньо навичок? Do I believe I can develop those skills? Чи я вірю в те, що я можу розвинути ці навички? Let me give you a good example. Дайте дам вам хороший приклад. This is a picture from some pictures from a book called Drawing on the Right Side of the Brain. Це деякі картини, малюнки з книги, яка називається «Малюючи правою стороною мозку». How many of you in this audience would say this? Як багато з вас, з тих, хто тут присутні зараз, сказав би наступне? I'm not an artist. Я не артист. I can't draw.
Я не митець, я не вмію I could малювати. never, not only I could never learn to do that. Я ніколи не міг би навчитись цьому. I don't have that. I'm not gifted that way. Я не талановитий в цьому. I mean, I'm not a math person. Я не математик. I can't do math. Я не можу взагалі розв'язувати нічого. How many have we labeled kids? You're just not talented at sport. Як багато ми дивились на дітей і говорили чи думали, ти просто в спорті не обдарований. We label and dismiss. Ми вішали знак на них, лейбу і все. And we then also diminish people who can. І ми також принижували тих людей, які могли б насправді They can do it. They can do it because they're gifted. Не принижували, а підбадьорювали тих, вішали інший ярлик на таких людей. Вони зробили це, тому що вони талановиті. But here's what this teacher, Betty Edwards, does. Але ось що цей вчитель Бетті Едвардс, вона робить. She asks them to do a self-portrait before taking the class. Вона сказала, намалюйте, будь ласка, портрет себе до того, як ви прийшли і взяли уроки. And then the last thing after they go through their class is to do another self-portrait. І після того, як вони пройшли це навчання, вони також попросили їх зробити самопортрет. So what you see on the right is before and on the left is before and on the right is after. Те, що ви бачите з лівої сторони малюнки, це те, що було на початку, перед курсами, і з правої сторони це те, що по закінченні курсів було. I mean, how many of you are still thinking I could never do something like some of these on the right? Як багато з вас до сих пір думає, я б ніколи не зробив такий малюнок, як от справа намальований? Well, this is the result of virtually every student she teaches when they take her class. Це результат абсолютно кожного студента, який приходить до неї на уроки. And this is not a 5-month class or a semester class. І це не уроки, які там тривають 5 місяців чи цілий семестр. It's not even a 1-month class. Це уроки, які насправді менше місяця проходить цей курс. It's a 5-day class. Це курс на 5 днів. It's a 5 days and she gets those results. Це 5 днів, і люди отримують такий результат. Why? Чому? Because it's not just effort. Тому що It's strategies as well. не тільки зусилля, але й стратегія. Effort is essential, but it's not enough. Зусилля – це необхідно, але цього недостатньо. In sport, great coaching is also needed to develop skills. В спорті чудове тренерство, воно також потребує розвитку навичок. In art, great technique is also learned. В мистецтві, в малюванні так само чудова техніка, вона навчається. The main thing she does is teaches people how to see differently. Основна річ, що вона робить, вона вчить людей дивитись по-іншому. To see the relationship between light and dark. Вона вчить людей дивитись на різницю і відношення між світлом та темрявою. To see relationships in negative and positive spaces. Дивитися на відношення негативного та позитивного простору. Most of us, when we see in this, we see lines. Більшість з нас, коли ми дивимося, ми просто бачимо лінії. She teaches them to see light and dark and spaces. Вона вчить їх бачити темряву, світло та просторові різні схеми. She gives them strategies and teaches them that they all can draw, because drawing is a talent, a technique that can be learned. Вона вчить їх тому, що стратегіям, техніці, але також, що кожен може навчитись малювати, тому що це лише техніка. So
as we round the corner, we hear ourselves say, I can't. І насправді ми так робимо дуже часто. Ми кажемо, я не можу. In many ways, it's better to say I can than I can't. Набагато краще зазвичай казати я можу, ніж я не можу. But the even more powerful thing to teach ourselves Але найбільш правильна річ навчити себе is to ask the question, can I? задати собі питання, чи можу я? Because now it engages my thinking. Тому що зараз вже задіяно моє мислення. I know with my friend John Peterson, it went from can I do this to I can do this. У цього мого друга, про якого я розповідав вам, Джона Пітерсона, все мислення війшло від чи можу я це зробити до так, я можу. When he was overwhelmed, the real thought process initially was, am I ready for this? Першочерговий процес, він звучав так, чи я готовий до цього? Can I do this? Чи я можу зробити це? And now you engage your thinking and you go back to the reasons. І далі ми залучаємо своє мислення і йдемо далі назад до причин. And so when you hear yourself saying I can't, train Тому, yourself to say one more word. якщо ви хочете сказати «я не можу», навчіть себе говорити ще одну фразу. That last word is yet. І це от остання фраза – це «поки що». And now I can enter a process. І зараз я вже знаходжусь в процесі, якщо я так говорю. I don't want false confidence. Я не хочу такої неправдивої впевненості. Look, there's a lot of people that you'd say, why do you think you can do this? Є багато людей, які можуть задати питання, чому ти думаєш, що ти можеш це зробити? You haven't put in the process, the time, the effort. Ти не достатньо приділив уваги, часу, зусиль. Of course you can't do it. Звичайно, ти не можеш це зробити. But you can if you want to put the time and effort in. Але ти можеш, якщо ти готовий зусилля свої і свій час потратити на це. There's a lot of things I can't do. Є багато речей, що ми не можемо зробити. But it doesn't mean I couldn't do them. Але це не означає, що ми ніколи не зможемо це зробити. Just have not chosen to put in effort to it. Просто ми вибрали не потратити, не витрачати зусилля на це. I'm pretty sure I could be a good piano player. Я думаю, що я міг би стати піаністом If I непоганим, started working on it now and spent 20 years doing it. якщо я почав над цим працювати і 20 років цим займався. I just don't value it. Я просто це не ціную. I'm not in love with it. Я не люблю це. So how do we practically employ this? Як же ми практично бачимо це? This is what's key. Ось в чому є ключ. We need to create learning zones and performance zones. Ми маємо створювати зону навчання і зону змагання чи виступу. And we need to help our players, our students, our children understand the difference. І ми маємо навчити наших дітей, наших студентів розрізняти ці два поняття. Frankly, we need to understand the difference so that we know how to coach it. І ми, звичайно, маємо також розуміти різницю, щоб ми знали, як тренувати. Let's take a look at what it is and what we should expect in these. Давайте подивимось на те, що це значить і що ми маємо очікувати в кожному з аспектів. Of course, what is the goal in the learning zone? Яка ціль зони навчання? It's to get better, it's to improve. Це ставати краще, вдосконалюватись. What about the performance zone? Що на рахунок змагань? Performance zone isn't where we're getting better. The performance zone is when we're doing the things we know we can do. Це в зоні змагань ми не вдосконалюємось, а ми просто проявляємо все, що у нас є. Наша ціль – як можна краще виступити. So the activities in a learning zone are designed to get better, to improve.
Тому всі вправи, які ми робимо в цій зоні навчання, вони зосереджені на вдосконаленні, на тому, щоб ставати кращим. The activities in a performance zone we execute. Але вправи, які ми в зоні змагань, це для того, щоб виконати все, що ми навчились. We execute the skills, we execute our plays and our strategy. Ми виконуємо і демонструємо всі ці навики і стратегії, які ми навчились. So in the learning zone, what do we concentrate on? В зоні навчання на чому ми концентруємось? Things we haven't mastered yet. На тих речах, які ми ще не навчились. We work on the things. If we've already mastered them, we're not learning them anymore. Якщо ми вже вміємо щось робити, ми вже не навчаємось, бо ми вже вміємо це робити. And those are the things that we do over here in the performance zone. І це ті речі, які ми робимо в зоні змагання. Ми показуємо і робимо те, що ми вміємо. We concentrate on what we've mastered. Ми концентруємось на тому, що ми вже знаємо, як робити. How about mistakes? Як на рахунок помилок? In the learning zone, we expect mistakes. В зоні навчання ми очікуємо помилок. You know, somehow we moved from encouraging mistakes to punishing them. Якось ми перейшли від того, щоб підбадьорювати людей, щоб вони помилялись, до того, що ми караємо людей за помилки. We all started out growth mindset. Ми всі, насправді, розпочинали з зростаючим мисленням. Think about a child when they learn how to walk. Подумайте про дитину, яка вчиться ходити. How many mistakes do they make? Як багато помилок вони роблять. They make hundreds of mistakes, and they're not Вони affected роблять by it at all. сотні помилок, і на них це ніяк не впливає. And how about us? How do we respond to those mistakes? І як ми реагуємо, як дорослі, на помилки таких дітей? I'll tell you how we don't respond. Я знаю, як ми точно не реагуємо. What's the matter with you? Що з тобою не так? I showed you how to do this. Я тобі показав, як це робити. Aren't you paying attention? Як ходити? Ти що, не звертаєш уваги? Чому? Ні. We in many ways we applaud the mistake, or at least the effort put forth in that mistake. Дуже часто ми навіть аплодуємо зусиллям, які діти прикладають для того, щоб вчитись ходити. And then we go, do it again. І ми кажемо, спробуй ще раз. We may offer a different strategy. Можливо, ми запропонуємо іншу стратегію. Did you ever give your two fingers to your child and let him hold on to walk? Чи давали ви два пальця свої, можливо, дітям, щоб вони тримались за них і йшли? So we're now coaching and offering a new strategy. Зараз ми вже так тренуємо і пропонуємо нову стратегію якусь. But what we didn't do was punish the mistake. Але що ми не робили, це ми не карали за ці помилки. As adults, our learning curve is so much less than children. Як дорослі, наша така зона навчання набагато менша, ніж дитяча, на жаль. And the main reason is we don't want to make mistakes. І основна причина – ми не хочемо робити помилки. We've gone from valuing mistakes to punishing them. Ми йдемо від того, щоб цінувати помилки, до покарання помилок. You shouldn't be asking for a perfect practice. Ми не маємо очікувати ідеального тренування. You should be asking for great effort and a great attitude in practice. Ми маємо очікувати чудових старань та чудового відношення до тренування. So we should expect mistakes in the learning zone. Ми маємо очікувати помилки в зоні навчання. And then, listen, we don't want mistakes in the performance zone. Ми не хочемо помилок в зоні змагань. And again, the common source of mistakes in the learning zone is the challenge. Звичайно, помилки трапляються. Чому? Тому що є якийсь виклик, є щось нове. And maybe the mistakes in the performance zone are
because we're still not fully prepared. І, можливо, в зоні змагань, коли трапляються помилки, тому що ми ще недостатньо готові. But our response and the optimal mindset is the same in both of those. Але наша реакція і оптимальний тип мислення в обох однаковий. В обох We want to continue to learn. Ми хочемо продовжувати навчатись. And we want to have a growth mindset. І ми хочемо мати зростаюче мислення. Thank you for allowing me to unpack this for you. Дякую за те, що дозволили мені поділитись цією темою з вами. Because it continues to have a significant impact on me. Тому що ця тема продовжує мати сильний вплив на мене. I think I'll pick up that paintbrush sometime in the future. Я думаю, що якось я все-таки візьму той пензель, ту кісточку в майбутньому. But I'm going to try not to give a rip about what you think about what I do. Але я буду намагатись взагалі не думати про те, що ви про мене подумаєте, чи про мої картини. I'm going to do it to express the joy of the creative activity. Я буду робити це для того, щоб просто показати радість того, що я можу робити щось. Let's not label our athletes, our children. Let's encourage and build them. Давайте не вішати отакі ярлики на наших дітей за те, що вони можуть чи не можуть. Давайте вчитися підбадьорювати і будувати їх і їх впевненість. We have content and all of those second and third dimension issues in our training. Насправді в нашому тренінгу є матеріали по всім оцим темам другого та третього виміру. And we've got partners to help with this. І у нас, як я вже вчора казав, в кожному з цих вимірів є партнери, з якими ми співпрацюємо. As I mentioned, one of our third dimension partners is the FCA. І я вже вчора сказав, що один із наших партнерів третього виміру є така громадська організація FCA, Асоціація християн спортсменів. And one of my dear friends is still there in Ukraine, working with 3D. І один з моїх хороших друзів і знайомих, з яким ми не раз проводили такі тренінги, до сих пір знаходиться в Україні, і він працює і навіть викладає отакі курси. Formally, he's known as Andrew Chernenko. Формально його звати Андрій Черненков. But we just call him Dr. Che. Але ми просто називаємо його доктор Че. And so as I end my part of this, I say thank you and I'll hand you off until I get to come again personally, which is my heart's desire. І так, підсумовуючи сьогодні, я хотів би буквально дати йому слово на хвилину, якщо він тут з нами. І після цього я буду готовий відповісти на різні питання, які є у вас стосовно цієї сесії. So thank you for allowing me to share. Дякую за можливість поділитись. Андрій? Марк, як завжди, дуже дякуємо за такий класний контент. І ще раз, коли я слухав, хоч ми і це проходимо, постійно говоримо, спілкуємося з тренерами, але ще раз ти дозволив мені занирнути назад в своє минуле і пригадати про те, що моя мама була мамою, яка нагадувала і фокусувала моє мислення на процес більше, ніж на результат. Тому ще раз дякую, тому що я міг назад повернутися в дитинство і подумати про те, як мама мене тренувала як свого сина. Це дуже класно. Тому ще раз, Марк, дякую. І буквально, Олексій, ти хочеш перекласти? Mark, Andrew just said thank you because what you just shared reminded him of how his mother in his childhood reminded him of the process and actually praised him for the process more than for the result. So thanks. І дуже радісно, друзі, бути разом з вами другий день. І цей час спливає дуже швидко, але він такий класний і якісний для кожного з нас.
Дякую, що Марк нагадав те, що ми, як FCA Україна, є партнером 3-го рівня для кожного тренера в Україні. І скажу, що зараз навіть в цей час, у нас навіть завтра відбудеться таких 2 зустрічі, 2 групи різних тренерів з різних видів спорту, різних рівнів, де ми проходимо спільно такий курс для того, щоб поглибити наші спільні знання, для того, щоб кожен тренер, він знайшов свою трансформуючу ціль. Бо дійсно ціль, яка змінює мене або вас як тренера, і людей, які знаходяться довкола, коли ми досягаємо цих цілей. Тому ми будемо радо вас запрошувати на різні наші івенти, будемо з вами в певному такому контакті і спробуємо вас приєднати і запросити в ті хадли. Ми називаємо ці групи хадлами, де тренери збираються разом в живому форматі або онлайн, для того, щоб зростати разом в тренерстві. Тому ще раз дякую за цей спільний час разом з вами. Сподіваємось, в найближчий час ми з вами зможемо побачитись або почутись в соцмережах і, можливо, навіть з кимось особисто. Тому ще раз дякую. Дякуємо, Андрію. Я хочу нагадати, що у нас тут дуже багато учасників із Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту міста Дніпро, із інших закладів вищої освіти, факультетів фізичної культури і спорту, тренерів різних ДЮСШ, з різних міст України. Тому ми чекаємо на інформацію подальшу для подальшої співпраці. А зараз я хочу всіх залучити до питань. У кого є питання, ви можете представитись в ефірі, або написати це питання в чаті, або напряму задати українською або англійською мовою. Будь ласка, у кого є питання? Hello, sir. Hello. That's Dennis once again. Great. I have one question. I want to ask you, how do you think can confidence be as a talent? Денис запитав Марка, так, англійською. Дякую, Денис. Що чи може впевненість спортсмена бути частиною того, з чим він народився, там, таланту, наприклад? We can build confidence, or we can erode confidence. Ми можемо будувати впевненість, або ми можемо знайти цю впевненість. Just like I believe we can build talent. Так само, як я думаю, з любим талантом. Ми можемо будувати талант. There's a book entitled The Tyranny of Talent. Є така книжка, яка називається «Тиранія таланту». What talent is and how it builds and erodes performance. Що таке талант і як він впливає на процес і на результат. And ultimately why we should just ignore it. І чому ми маємо просто ігнорувати талант, навіть там говориться. It makes the case that whether we believe there's a level of inborn or learned, там говориться про те, що в незалежності від того, чи ми віримо, що талант – це щось з народження, з чим ми народжуємося, чи це щось набуте. There's so many variables that we shouldn't focus on it. We should focus on growing. Є стільки речей, на яких ми не маємо фокусуватись. Ми завжди маємо фокусуватись на зростанні. So yes, talent can be built and confidence can be built. Тому я вірю так, що можна талант будувати, але можна впевненість будувати. I go back to the confidence can and all of those ingredients that go into it. Я вертаюсь до цієї банки впевненості і все, що туди має входити. Тобто це сума складових, яка дає впевненість. Mark, we have a question. Thank you, sir. Дякую. Thanks for your answer. Дякую, Денис. Mark, we have a question in the chat. Is it recommended? And what do you say if parents are actually the coaches of their own kids? Питання, чи рекомендовано батькам бути тренерами своїх дітей? I mean, it adds one more level of complexity.
Насправді це додає ще один рівень якби складності. I've seen it work well and I've seen it work really bad. Я бачив, як це добрі приклади цього, але бачив так само і не дуже добрі приклади. And probably of so of all of you. І, sorry? And I'm guessing everyone else in the audience has seen it both. І я думаю, що багато хто з вас бачив і хороші приклади, і погані приклади, коли батьки тренують своїх дітей. Yes, they can, but it adds a level of complexity. Так, вони можуть, але насправді це додає складності, як я сказав. Тому що на відносини, які є тренер-спортсмен, накладаються ще відносини сімейні, тому це складніше. Дякую за питання. Ще одне я можу прочитати. Хтось задавав. Mark, I'll read another question to you. What to do if the athlete got lazy, but parents pay more money for his victories and he wants to win? Is that normal? I think the result might be normal. Питання перекладу ще. Що якщо спортсмен насправді він лінивий, але батьки платять гроші за те, щоб він отримав нагороди, отримав результат? Чи це нормально взагалі? Because if you're paying off people to win, проблема, мабуть, в тому, якщо правильно зрозумів, якщо ми платимо людям за перемоги, the focus isn't on effort, it's on result. Фокус таким чином зміщається не на зусилля, а на результат. And we're just taking the path of least resistance. І таким чином ми приймаємо шлях найменшого спротиву. It takes effort to get better. Тому що завжди потребується зусилля для того, щоб ставати кращим. It just takes money to buy people off. Але за гроші можна, як ми знаємо, щось купити чи купити людей навіть деколи. So of course I'm going to create laziness in that environment. Тому я не здивований, що це створює таку лінь, можливо, навіть у декого спортсменів. If I got enough money, I just buy it. Якщо достатньо грошей, я можу просто купити собі щось чи когось. Так, бачу руку Неоніла, так? Доброго дня. Львівський державний університет фізичної культури, Неоніла Народа. Скажіть, будь ласка, впевненість – це добре, це позитивна якість. А от як зробити так, щоб ця впевненість не переросла в таку надмірну впевненість, яка вже може негативно позначитися як на результаті спортсмена, так і на зростанні самої особистості? Так, дякую. Чудове питання. So, Mark, the question is, confidence is good and we all understand that, but how to work with confidence so it's not gonna grow into self-confidence, which can actually harm the personality, personal development, and performance and everything. Yeah, that might be a word we would call arrogance. Yeah, I know what is that actually. Yeah, but let me put this. I think as long as we focus on what's going into the can. Я думаю, що якщо ми фокусуємось на тому, що входить в оцю банку, тому що чим ми наповняємо цього спортсмена, цю банку впевненості. And also that glue of love. І також оцей от клей, який я казав, любові. Because we exist in an environment of relationships. Тому що ми насправді існуємо у сфері відносин. Всюди нас оточують відносини з іншими людьми. I'd never want to work to erode someone's confidence. Я ніколи не хочу щось зробити для того, щоб впевненість впала. But that I appreciate the question because that is a danger in sport. Але я дуже вдячний за питання, тому що насправді в спорті є така небезпека. And this in some ways goes back to the difference between goals and purpose.
Це, я думаю, можна повернутися до цієї різниці, про яку ми вчора говорили, між ціллю та призначенням. Because now you're not asking a second dimension question about confidence. Тому що зараз ви вже не задаєте питання другого виміру про впевненість. You're asking a question about how does that second dimension issue of confidence relate to the third dimension issue of identity. Але це питання, яке ви задали, насправді, як ось це питання другого виміру впевненості відноситься з питанням третього рівня ідентифікації, ким себе спортсмен вважає. That's why we want to give you this framework to be able to diagnose. І наша ціль, насправді, всього курсу, щоб ви бачили, куди входить, могли діагностувати різні проблеми різних рівнів у спортсменів. Because many times we will apply a lower level solution to a higher level problem. Тому що дуже часто ми будемо використовувати вирішення з нижчого рівня для того, щоб вирішити проблему вищого рівня. Here's a related example. Ось такий звичайний приклад. If I have a second dimension issue of team cohesion. Якщо в мене є проблема другого рівня, наприклад, згуртованість команди, players are arguing in practice. Спортсмени між собою сперечаються, можливо, конфліктують на тренуваннях. There's a couple of players on the team that are actually fighting. Є декілька гравців в команді, які б'ються періодично. Many times, what does the coach do? Дуже часто що робить тренер? Okay, everybody on the line, we're going to run. Окей, всі на лінію, ми будемо бігати. Because that'll get this to stop. Тому що це нас зупинить від оцих конфліктів і бійок. Well, it might stop. Можливо, так, це зупинить в конкретний момент цей конфлікт чи бійку. Just shut up, I don't want to run anymore. Просто замовчіть, там, я не хочу, щоб ви взагалі конфліктували більше. But does it deal with the issue of team cohesion? Але чи насправді допомагає це вирішити питання командної згуртованості і відносин в команді? Running is a level one solution to a level one issue. Біг – це вирішення першого рівня для проблеми першого рівня. Cardiovascular. Це кардіосистема наша, серцево-судинна система тренується. Running is a great solution to that level one issue. Біг – це чудове вирішення для проблеми першого рівня серця, як ми тренуємо серце. But it doesn't deal with the second dimension issue of team cohesion. Але ніяк вона не стосується до питання другого рівня командної згуртованості. It's the Maslow's hammer rule. Це Maslow's hammer? Maslow's hammer. Окей, це... Maslow's a psychologist, and we say it's Maslow's hammer. Окей, це такий був психолог, і це правило називається правило молотка. Because if all I have is a hammer, everything starts to look like a nail. Тому що якщо в мене в руках є молоток, то все починає виглядати як гвіздь. It's the only tool I have. Тому що в мене єдиний інструмент, який є молоток. Я готовий по всьому бити. Now let's go back to confidence. Давайте повернемось до впевненості. And the question about overconfidence. І питання оцієї надмірної впевненості в собі. Or a confidence level that's harming other relationships. Або рівня впевненості, який шкодить відносинам з іншими людьми. If I can diagnose this right. Якщо я можу правильно діагностувати, визначити. I might end up saying, no, what's happening is the symptom, not the problem. Я, можливо, скажу, те, що відбувається, це симптом, а не насправді проблема. The real problem is a performance-based identity. Справжня проблема – це змагання чи ідентифікація людини в тому, як вона виступає. So they've always got to be the best, the first, the one in front, because that proves who they are.
Тому що вони завжди мають бути першим, вигравати, тому що це підтверджує те, хто вони є. And when they're not, they create problems. І коли вони не на цій позиції, вони створюють проблеми для інших людей. So we want to help you to say, these are all connected, the first, second, and third dimension. Ми хочемо сказати вам, що вони всі ці виміри між собою пов'язані. But that third dimension issue can have a great impact on that first dimension performance. І зазвичай дуже часто проблеми третього рівня виміру, вони проявляються в другому чи навіть в першому вимірі. If all I deal with is the first dimension, I'm just treating the symptom and not the issue. І якщо я все, що роблю, це треную перший вимір, я просто справляюсь з симптомами, але не йду до справжньої проблеми, яка може бути в іншому вимірі. That's a long way around saying, I'm not sure what to do about it. Оце все я описав, така довга відповідь, просто для того, щоб сказати, що я не впевнений, в чому ж там справжня проблема. I need more information. Треба більше інформації про конкретну людину. Thanks. Дякую. Дозвольте питання. Так, слухаємо. Добрий день, мене звати Антон, я тренер з тенісу, і я хотів запитати у пана Марка, а усвідомленість, до якої віднести цих ступенів піраміди, коли спортсмен може наблюдати за собою не як за тілом, яке виконує завдання, не як за емоціями, якими він опанується, а як усвідомлення навіть за своїми думками і навіть за тою ситуацією, де він зараз знаходиться на великому стадіоні. Як це можна використовувати, як це Так, дякую, Антон. So, Mark, question about self-awareness. So, when the athlete actually understands, he aware of where he is, what he's doing, like where he's going, so he just self-aware, what level, what dimension is that, and how can a coach use that self-awareness for the good? Right. I don't think it is a specific dimension, because it may well be the integration of all three of those. Дякую, хороше питання. Я не думаю, що саме оце самоусвідомлення, воно відноситься до якогось з цих вимірів. Можливо, це навіть комбінація всіх трьох вимірів. It's hard to be self-aware if I'm not aware of my whole being. Це тяжко мати оце усвідомлення, якщо я не бачу себе з різних сторін. And one thing I wanted just to share, I forgot to show this, but the book, hopefully we can see it here, the book Mindset is available in Russian as well. So this is a copy that Andre gave me. Одна річ, про яку я хотів сказати, забув сказати під час сесії, є ця книжка, вона на російській є, називається «Гибкое сознание», перекладена те, про що була сьогодні сесія. Там можна більше інформації взяти. А про питання самоусвідомлення, так, мабуть, це хороша якість, яка отак утотожнює різні виміри в собі. Дякую, Марк. Окей, ще one more question, Mark. I can see... Можна питання? Так, слухаю. Доброго дня, мене звати Галина. Національний університет Львівська політехніка, кафедра фізичного виховання. У мене питання стосовно банків впевненості і віри і надії. Чи вони стоять в одній, скажімо так, лінії категорії? Тобто, що має більшу вагу? Віра, як вже було сказано, це в нас понукає до дій і вселяє деяку таку впевненість в собі.
А надія асоціюється більше як з очікуваннями, тобто ніби як підходить для тих людей, які вже в чомусь розчарувався, і це ніби як виходить як останній шанс, останній крок. Тобто суть питання в чому? Я вірю в тебе, наприклад, сказати, і я надіюсь на тебе. Це одне і те саме, вони стоять в одній ваговій ланці. Дякую. Дякую, так. So, Mark, question about confidence can and faith and hope. So, the question is, what is more important and when to use which? Because there's the difference in saying, I believe in you and I hope for you. As you mentioned, there's kind of, they respond to different reactions. So what is more important and what is the situation maybe that you can use I believe in you or I hope for you? It depends upon what that individual needs at the moment. Я думаю, що відповідь в цьому питанні лежить в тому, що ж потрібно цій людині в конкретний момент часу. If they lack future hope, then you need to help them see something they don't see yet. Якщо ви бачите, що в них є проблема з тим, щоб мати надію, завдання тренера показати їм щось, чого вони ще не бачать. There's all kinds of other voices, including the main voice we listen to is the one in our own head. Є дуже багато різних голосів, які людина, кожен спортсмен, і основний голос це який ми, сама собі людина говорить. Maybe the greatest gift we can give some of our athletes is the ability to take thoughts captive. Можливо, найбільший подарунок, який ми можемо зробити для наших спортсменів, це навчити їх отак от ловити кожні оці свої думки, які не направлені на надію. Maybe some other skills might be necessary for someone like that. Можливо, ще якісь навички, які допоможуть спортсмену боротися зі своїми думками. Teach them. Now, you need to speak into their lives, but you also need to help them speak words of life into their own life. Два завдання є тут у тренера. По-перше, ми маємо вчитися говорити слова життя від нас, як тренерів, до спортсменів, але також ми маємо навчити їх говорити ці самі слова життя і правди собі самостійно. You might have a really hopeful person who hasn't put the time in to, I got to reverse this because my camera's, a hopeful person that hasn't put the time in on the belief side to build the necessary reasons. Можливо, є дуже така надійлива людина, вона надіється, що все вийде, але ця людина не провела достатньо часу в сфері віри в себе, тому що нема достатньо прикладів того, що в неї щось виходило. Причин нема достатньо. Time to get to practice. Let's work on this. You may need to put in extra time. Такій людині треба сказати, давай будемо більше тренуватись, надії в тебе там достатньо, тобі треба більше часу провести на тому, щоб в тебе були причини, щоб ця надія здійснилась справді. Because if you do that, you'll have a better chance to get this. Тому що якщо ти зробиш це, в тебе буде більше шансу отримати те, на що ти надієшся і що ти бажаєш. It's so, and this is why you have to know the player. You have to enter into their lives because this is an individual thing. Це досить така індивідуальна річ. Mark, I have a question from the chat for you. Питання по-українськи спочатку скажу, яке в чаті тут мені вислали. Тренер не має абсолютно ніякої спортивної вмілості, майстерності, але постійно в нього є олімпійські чемпіони. Як ви можете це пояснити?
So, Mark, the question is, the coach doesn't own any sport excellence, but he's bringing up Olympic champions. How could you explain it? Because, listen, every great athlete usually has a coach. Знаєте, кожен великий спортсмен зазвичай має тренера. And almost all the time, the athlete can perform the skill better than the coach can. І в основній масі випадків спортсмен може краще зробити якусь навичку, ніж тренер. But the coach has the ability to see what the player needs to do to get better. Але у тренера завжди є здатність подивитись, що потрібно покращити спортсмену, щоб стати кращим. But I think the biggest difference that these coaches make Але я думаю, найбільший вплив і найбільша різниця в таких тренерах is that they have the ability to coach the mind and the heart. це здатність тренувати не тільки фізичні вправи, але й розум і серце. I think of one of the best wrestling coaches in the United States. Я думаю зараз про одного з найкращих тренерів по боротьбі в Сполучених Штатах. The guy can't even get on the mat anymore. His body is so broken. Його тіло настільки поломане, побите, він навіть на мат не може вийти. But he knows how to get the best out of every one of his players. Але він знає, як максимум розкрити потенціал кожного з його спортсменів. You scratch your head sometimes and go, how does that work? Деколи ти просто чешеш голову і думаєш, як це взагалі працює. It works because he's a three-dimensional coach. Це працює для нього, тому що я вірю, що він 3D-тренер. Він знає ключі. He doesn't have to get on the mat anymore to help a player with the first dimension. Він не має вже виходити на мат для того, щоб допомогти спортсмену з першим виміром. So I think from the people you've described that I know, that's how I would see it. Це те, що я міг би описати, мабуть, з того, що я бачив. I think the players would respond simply like this. Я My думаю, coach loves me. спортсмени би просто відповіли, я знаю, що мій тренер любить мене. My coach wants the best for me. Мій тренер хоче для мене найкращого. That's what they'd say. Ось що вони б сказали. Якщо у нас, Олена, є ще час на питання, чи вже все? Я хочу сказати, що там ще питання у чаті є від Вікторії Вишневецької, якщо ви побачили. Так, зараз давайте так, я зачитаю. Це буде вже у нас таке фінальне питання, і тоді вже будемо... Добре. Окей, Марк, last question. Питання, скажіть, будь ласка, які дії тренера, якщо спортсмен занадто емоційний, розстроїться неуспіхом спортсмена під час тренувань і під час виступу? Як в таких випадках ви пропонуєте тренеру працювати з спортсменом? So, Mark, if the athlete is very emotional, what should coach do in those situations? He gets very upset when he loses during practices and competitions. So very emotional athlete, and what is the maybe few advices for their coach? One is, don't address it at the height of that emotion. Перша така порада: ніколи не говоріть про це, коли він на піку своїх емоцій. Actually, at that point in time, we cannot think clearly. Тому що на піку емоцій людина не може мислити ясно. Literally, our brain is flooded with chemicals that shut down our reasoning. Насправді на хімічному процесі наш мозок наповняється хімікатами, які закривають для нас можливість ясно роздумувати. We call it the amygdala hijack. Ми називаємо це такий ефект амігдали. And we have to calm down first. І ми спочатку 100% маємо спортсмен має заспокоїтись для того, щоб якось з ним говорити. But when things are calm, this is when you approach it with curiosity.
Але коли заспокоїться спортсмен, то найкращий підхід, я вважаю, це підходити з таким, з цікавістю. And ask that player to process their emotions. Попросити цього спортсмена якби пройти, проговорити свої емоції. And help them to get beyond the surface answers. І намагайтеся вийти за рівень таких поверхневих відповідей. Because you're going to say, well, why do you respond like that? They're going to say, well, because I hate to lose. Тому що часто, якщо ми спитаємо, чому ти так реагуєш, вони можуть просто спилити і сказати, я ненавиджу програвати. You need to say, no, there's more than that. Вам треба сказати, ні, є ще щось, є щось більше. Because no one likes to lose. Тому що ніхто не любить програвати. I just want to help you understand why your emotional response is so beyond the norm. Я просто хочу намагатись зрозуміти, чому твоя емоційна реакція настільки сильна. Because you won't be able to sustain that. Тому що насправді ти не зможеш довго з таким виступати. You're going to have to do some digging, but I'll almost guarantee you it's tied to identity issues. Але я можу вам гарантувати, треба буде покопатися в цьому, але можу гарантувати, що майже завжди це пов'язано з тою самою ідентифікацією, ким спортсмен себе вважає. Winning makes me a winner, then losing makes me a loser. Якщо перемоги роблять мене переможцем, то поразки роблять мене програвшим, лузером. So again, it's a fixed mindset. А це вже фіксоване мислення. And there are other voices besides the one in his head that he's listening to. І є ще інші голоси, які він слухає, крім себе самого. We got to deal with the voice in the head and then maybe parent voices. І, можливо, треба нам буде справлятися вже не тільки з голосом, що він сам собі говорить, але часто і батьки, можливо, йому говорять щось. So that's where emotional intelligence comes in, and you're going to have to help the player become emotionally intelligent as well. Тому це там, де вже приходить на допомогу емоційний інтелект, і нам треба буде вчити спортсмена справлятися з цим. Emotions are wonderful servants, but they're lousy masters. Емоції – чудові слуги, помічники, але вони жахливі хазяїни. This person's allowing their emotions to master them. Така людина, вона дозволяє своїм емоціям керувати собою. А нічого з цього хорошого зазвичай не виходить. Дякуємо. I was just going to say, no one said this was easy, but it sure is joyful and wonderful. Ніхто не казав, що це буде легко, але це не значить, що це не може бути таким приємним шляхом, коли ми допомагаємо комусь розібратися з собою. It's a privilege to be a coach. Це привілегія бути тренером. Thank you, Mark. Дякуємо, Олексій, дякуємо, Марко. Я хочу нагадати ще всім нашим слухачам, що ми сьогодні заслухали другу лекцію Марка Холла, директора міжнародного розвитку 3D-інституту, який вже понад 30 років працює з тренерами-практиками різних видів спорту, а також у понад 60 країнах викладає 3D-концепцію. Якщо ви пропустили вчорашню лекцію, то ви можете її передивитися ще у повторі. А також я хочу сказати, що лекція відбувалася зі Сполучених Штатів Америки за допомогою Асоціації християн, спортсменів. Це безпосередньо їх платформа Zoom. І також за участі громадської організації «Відкритий баскетбол», місто Київ, і коуч 360 і Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту. Я хочу надати слово нашому проректору з наукової діяльності, за підтримки якої сьогодні цей захід відбувся. Це доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор, яка також дуже багато різних проєктів впроваджує у фізичне виховання в нашій Україні. І
Вона також брала участь у багатьох форумах, і зараз вона як виступить в обговоренні в підсумках і скаже свою думку. Наталя Васильівна Москаленко, будь ласка, вам слово. Дякую, Олена Олександрівна. Ну, перше, хочу сказати всім дякую співорганізаторам такого заходу, тому що ми дійсно мали можливість обмінятися і думками, дещо подумати про те, як розвивається спорт в нашій країні, з іншого боку подивитися на взаємовідносини між тренерами і спортсменом, тому що от протягом 2 днів я для Марка і для співорганізаторів хочу сказати, що було присутньо, я нарахувала більше 20 докторів наук з фізичного виховання і спорту, які представляють такий напрямок, як олімпійський професійний спорт. Тобто тут були дуже фахові люди. І наші дослідження, Звук пропав, Наталя Васильівна. Мікрофон включите. Звук пропав. ага, а був спочатку чи ні? Так, був, але там продовжуєте після Да, думки фахівців високого рівня. Да, фахівці високого рівня. І в нас теж дуже багато досліджень, які стосуються вдосконалення системи спорту, але мені здається, що ми більше уваги приділяємо системі підготовки спортсменів, плануванню, а тут дещо інша позиція – подивитися, подумати і над проблемами взаємовідносин між спортсменом і тренером. Друга така моя позиція, я би сказала, що там от Неонела написала, і в мене теж така думка виникла про те, що дуже цікава лекція, і вона вам відкриває, мені так здається, не тільки тренер і спортсмен, їх взаємовідносини, а тут багато викладачів закладів вищої освіти, науково-педагогічних працівників, де позиції, які сьогодні були в лекції, стосуються і нас. Як ми працюємо зі своїми учнями, як ми навчаємо їх, які ми для цього прикладаємо зусилля, вона для нас теж дуже є корисна. І по-третє, тут є тренерський склад, який також мав змогу подивитися, може, на свої наробки, як може вдосконалюватися в проблемах розвитку спорту, дитячого спорту, спорту вищих досягнень. Ну і третя моя позиція – наша співпраця, от всіх організацій, які брали участь в даному заході, може продовжуватися і далі. І може бути цікаво Марку Холлу і іншим фахівцям, деякі, може, наші наробки, і ми могли би співпрацювати в таких семінарах, або, може, конференціях, або, може, інших якихось заходах, де ми могли обмінюватися думками з різних позицій, різних тем, які стосуються сьогодні вдосконалення спорту. Всім я дуже дякую тим, хто приєднався до нас. Я побачила, скільки закладів вищої освіти сьогодні і вчора брали участь, і де подивитися в чаті, які сьогодні пишуть «дякую, дякую, дякую». І от Неонела написала, що для мене от ця лекція також була, вона написала там на англійською мовою, що це можна використовувати не тільки в спорті, а й в повсякденному житті. Тому що все, що стосується, як ми живемо, як ми працюємо, які між нами стосунки, сьогодні, мені здається, в лекції дуже так якісно були висвітлені. Тому я думаю, що для нас всіх це дуже такий серйозний досвід, і я вам дуже дякую за те, що ви змогли нам так все. І тут дуже багато вдячності, Олексію, вам. Я теж дійсно багато беру участь у різних заходах. Багато чого залежить від перекладача. От Боря Кокарєв написав про це. Сприйняття інформації. І дуже здорово, коли ми можемо сприймати інформацію практично так, як її доводить до нас лектор, бо він емоційно це робить, і ви також емоційно. І це для нас дуже є важливим, і я вам за це дуже дякую. Спасибі.
Дякуємо, Наталія Васильівна. Може, з інших закладів вищої освіти або з інших організацій хоче хтось приєднатися? Я бачу там Руслана Сушко, доктор наук, заслужений майстер спорту з баскетболу, професор. Представтесь, будь ласка. Руслана Сушко, да, Київський університет імені Бориса Грінченка. Я дуже хочу подякувати організаторам, всіх не перерахую, але дійсно, ну, насправді дуже добре, що ви змогли це розорганізувати. Окрема подяка Дмитру Базилевському, Олені Олександрівні Мітовій і моїм друзям, і, звісно, перекладачеві Олексію, тому що і знайомі, і знаю, що дійсно настільки фахово працює завжди. Ну і якщо можна, трошки звернуся до Марка з подякою, тому що, ну, дійсно, hello, Mark, I'm Ruslana Sushko, Boris Grinченko, Kyiv University, yes. Thank you for 2 meetings. It was great. I must say that it was great as always. I am very glad to see you. I'm glad to listen to your lectures, and it inspires me to work. It makes me think about it again and again, and say thank you many times. Thank you. You can translate, Losha, but I speak of that time at that university many times. Да, Марк також дякує. Він згадує Грінченка університет і часто ділиться своїм досвідом там, з іншими в інших країнах навіть. In fact, I tell that story in our 360 coach videos. І навіть в нашому одному з курсів я згадую про ту історію, яка там відбулась в такій кімнаті, там, де ми почали говорити про любов. So Dr. Che, make sure she gets to see that too. Так що Андрій Черненков може показати це відео потім Руслані також. Дякуємо. Може, ще хтось хоче приєднатися до обговорення, висловити свою думку? То, будь ласка. Якщо немає таких бажаючих, то я думаю, що ми всі єдині в тому, що нам дуже сподобалося, і ми будемо використовувати цей матеріал ще навчаючи наших студентів, передаваючи цю інформацію нашим колегам, друзям, тренерам, тому що багато хто з нас працює ще з федераціями різних видів спорту, і я думаю, що саме цей матеріал дуже вчасно надійшов до нас, що ми поспілкувалися, тому що це, як кажуть, для нас і натхнення, і підтримка у цей складний час, то я думаю, що ми разом, і все у нас вийде, і розвиток спорту, і перемоги, і виховання поколінь нових спортсменів та студентів. Дякую всім за те, що залучилися, організаторам і всім учасникам. До побачення, до нових зустрічей. Дякую. Не останній раз, думаю. Дякуємо. Будемо сподіватися. Thank you, Mark. Everyone concluded it's not the last time, so. Після війни в Дніпрі. Oh, спасибо. Thank you. It's an honor. Шановні, я хочу сказати, що останнє, що от навіть по життю, як сказали, що емоції, якщо це слуги, це гарно, а якщо це хазяїва, саме розумієте, тому будемо керувати емоціями, будемо робити їх слугами. Так. Mark, Дякую велике. just was a comment about emotions. She totally agree with you that they are not so good masters, but we need to control the emotions. So she just emphasized that. Thank you, Mark. Олексій, ти ще перекладеш, там Наталя Васильівна дуже довгий текст, вона, ну, як виступ дуже у неї був такий на 3 рівні, то переклади, будь ласка, ще Марку. І ми дуже раді нашій співпраці і сподіваємося, що ми будемо його ще залучати до конференції, тому що щороку у нас проходить міжнародна конференція,
дуже високого рівня, там залучаються дуже багато і закордонних фахівців, і українських фахівців, тому будемо дуже раді, якщо він буде приєднуватись до нас. І після війни побачити вас в Дніпрі. Тому що ви вже у нас були 5 років тому, швидко проминули, але ми хочемо ще практичних таких, знаєте, емоційних зустрічей, де студенти зможуть доторкнутися і, як кажуть, проявити себе, тому що саме це робиться і для них, і для нас, і для всіх разом. So, Mark, you got 2 invitations. One to the international conference that usually they held. Maybe it's even online through different universities, but also to be in person in Dnipro and visit their university, hopefully after the win in the war. That's what they mentioned. But also, yeah, just in a few words, what Natalia shared in the end, that few things that was very important about all of that time is that really we need to understand that information that you shared, like everyone who was listening can use in different, topics. So basically it's not only connected to sport, but also to personal relationship and even professors and their students. And by the way, in this call, totally, it was more than 20 professors from different Ukrainian education, like universities that work with elite and Olympian athletes. So she just expressed that in the future it would be great to maybe even share everything that other people will have in that topic with others. So yeah, a lot of thankfulness to you, Mark. It's very kind. And then next time, maybe my brother should do this because he is an elite athlete who works with Olympians instead of me. Наступний раз, каже, можливо, я запрошу свого брата, у Марка є брат-близнюк, який працює з професійними спортсменами, і він борець, і він вчить цьому курсу також професійних спортсменів. Так, ми згодні, тому що у нас боротьба в Дніпрі дуже на високому рівні. У нас виховуються спортсмени високого гатунку, чемпіони світу і Yeah, there's a lot of good wrestlers that are being raised in Dnipro, so it would be great. Yeah. Олімпійський чемпіон Жан Беленюк вихований саме нашим вихованцям нашої академії. Так що викладачем нашої академії, він у нас доцент кафедри боротьби і захищав дисертацію в нашій академії. Світу Він старший тренер збірної команди. Володимир Шацький, це наш вихованець нашої академії. So the Greco-Roman Olympic champion is from Ukraine, Jean Belenyuk, his name, and he was graduating and from the Dnipro and was coached. Не он, а головний тренер України Володимир Шацький, його тренер. Його тренер особистий. Was graduating from this university in Dnipro. So there's a lot of connection there with wrestling. Okay. Well, thank you again for the opportunity. Look forward to being face to face one day. Дякую за можливість. Так, надіюсь, скоро вживу зможемо побачитись. Дякуємо. До побачення. До побачення. It was good job.